Sur le plan de la solidarité, maintenant, les initiatives se multiplient depuis le début du conflit, ici en France, mais aussi à l'étranger. Ініціативи для допомоги для українців збільшуються. Відповідно, на польському кордоні та Франції, зокрема. Незважаючи на небезпеку, французи вирішили поїхати до України, щоб допомогти жителям. C'est ce que demandent Didier Pireski, Henri Dreyfus, David Portier et Sylvain Roland. Il y a le gilet pare-balles. Волонтери Жад і Франк передбачили всі необхідні речі для поїздки, але вони їдуть в Україну, щоб допомогти, зокрема з гуманітарною допомогою, а не приймати участь у війні. On ne veut pas passer pour des mercenaires ou des gens qui viennent faire Rambo du tout, même s'ils en ont besoin, même s'ils recrutent dans ce sens, c'est pas notre but à nous. C'est vraiment pour l'humanitaire. Dans leur camion, des lits de camp, des produits d'hygiène, offerts par des particuliers. Que des couches, c'est super, génial. Ouais. Ils n'ont eu que quelques jours pour se préparer, étudier leurs options de parcours vers l'Ukraine. Le nord de l'Italie, la Slovénie, traverser la Hongrie et arriver à la frontière hongroise ukrainienne. Ou alors la deuxième solution, c'est de passer par la Pologne. C'est cette deuxième option qu'ils ont retenue. У них було лише декілька днів, щоб приготуватися та вирушити до України. Волонтери прибули у Львів до центру збору допомоги після 32-годинної подорожі. Pour Franck, Jade et Loïc qui les a rejoints, la mission ne s'arrête pas là. C'est que le début, on espère emmener des gens dans des lieux sûrs et puis on espère faire plein d'autres trucs. On va voir avec eux comment on peut faire pour aider les Ukrainiens. Львів не є кінцевою точкою. Головною метою для них є врятувати життя людей, зокрема вивезти їх з гарячих точок. Основною перешкодою для волонтерів є мовний бар'єр, проте все ж вдалося зорганізуватися та допомогти у евакуації однієї сім'ї до польського кордону. Merci infiniment. Sans votre aide, on ne pourrait pas survivre. Une fois ce premier trajet accompli, C'est parti! ils repartiront aussitôt vers Kiev à 8 heures de route. Дякуємо нашим французьким друзям за допомогу, за те, що вони з нами в ці тяжкі дні для України, за їхню допомогу, за їхню підтримку. Тож, як народ Франції відноситься до агресії Росії проти України? En France, il y a divers avis. Il y en a qui sont sans avis, d'accord, qui sont neutres. Французи мають декілька таких бачень щодо цього. Є, які відносяться нейтрально. Il y en a qui sont pro-Ukraine. Є, які проукраїнські. Il y en a qui sont pro-russes. Також є ті, які проросійські. Il y a de tout. Є різні версії людей щодо цього. Nous, on a fait le choix de garder nos convictions pour nous. Панове вирішили зберегти проукраїнські погляди. Et de ne pas prendre part au conflit armé. І не приймати участь в збройному нападі. Notre rôle, c'est d'être pro-civil. Їхня роль – бути більш людяними, допомагати. Même si on a énormément de compassion pour ce qui arrive aux civils et à l'armée ukrainienne. Допомагати українській армії та допомагати простим звичайним громадянам України. Nous avons vu votre reportage que beaucoup de gens, beaucoup de Français ont porté. Ми бачили репортаж на одному з французьких телеканалів, де люди приносили допомогу перед вашим від'їздом. Отож, що власне люди думають з приводу цієї ситуації? Чому вони вирішили допомагати українцям? Télévision, on voit des gens souffrir, on voit des civils souffrir, on voit du drame. Donc il y a beaucoup de Français qui sont touchés, émus par ça et qui ont envie de bouger et de se mobiliser pour venir en aide à tous ceux qui souffrent en Ukraine. Судячи з новин, які показують на французьких телеканалах, французи бачать, як страждають наразі люди в Україні. Отож, французи вирішили згрупуватися та збирають певну допомогу, які передали волонтерами наразі нам. Чи могли б ви уявити, що в 21 столітті в центрі Європи відбувається війна? Non, ça personne n'imaginait. On a été éduqué avec plus jamais ça, en parlant des guerres, 39-45, 14-18.
Donc en fait, on a une culture, nous en France et je pense partout en Europe, où on était loin de s'imaginer qu'il y ait une guerre proche de l'Europe, aux portes de l'Europe. Ніхто не міг уявити, ніхто не мав найменшої думки, що в 21 столітті в Європі може відбутися війна. Всі давно про це забули, згадуючи Першу світову і Другу світову війну. Вірите ви в те, що українська армія може перемогти Другу армію світу? Tout est possible. Quand on y croit, quand on a la foi, tout est possible. Все можливо, якщо в це вірити, може навіть бути і без сумнівів. C'est une certitude. Це думка. Ми вам дякуємо за вашу підтримку, за вашу допомогу. І маємо велику надію, що війна все ж таки закінчиться. І запрошуємо вас відвідати Україну. Наша країна дуже велика, дуже красива. І особливо тут, в Деражні, де ми зараз знаходимося, ми завжди будемо раді вас бачити. Мерсі. Avec plaisir, avec plaisir. Слава Приятно. Україні!